На засіданні Євроради всі 27 лідерів ЄС погодили додатковий пакет підтримки України. Програма Європейського Союзу передбачає надання Україні 50 мільярдів євро впродовж 24-27 років. От як ви вважаєте, це не лише фінансова підтримка, а й важливий сигнал про довіру до України як партнера та майбутнього члена Європейського Союзу? І це можна вважати перемогою України? Так, я думаю, що це історична перемога, враховуючи ту геополітичну турбулентність, в якій ми перебуваємо. Чому? Тому що це не просто фінансове рішення. Це не пам'ятаєте, як ми до нього йшли, і що казали в Москві, і що відбувалося в Вашингтоні. В Москві казали, що є змореність від України, Так. що не хочуть вже продовжувати підтримувати Україну. Ну, тобто створювали таку інформаційну бульбашку, що начебто всі зморилися від війни, і одночасно Москва виходила з пропозиціями, зокрема Путін, посадити на застіл перемовин і закріпити його завоювання, обміняти мир на окуповані території. Так от, оце рішення, воно дало чіткий сигнал Москві вдруге після грудня, коли засідала Європейська Рада. Це було перше історичне рішення для нас, яким фактично європейці, по-перше, взяли ініціативу на себе у альянсі Сполучені Штати Європа. От Європа на себе взяла ініціативу і відповіла на виклик, який кинули росіяни об'єднаному заходу ще в грудні 21-го року перед війною. Для Європи важливо було солідарно проголосувати, тому що за тим, як голосує Європейський Союз, слідкували і в Китаї, і в Москві, і країни глобального півдня. Так от, солідарність це зараз у період цієї турбулентності геополітичної, що ми сказали, це величезний актив Європи, який демонструє, що Європа стоїть одним фронтом, і роз'єднати європейців не вдасться. А якщо вони стоять одним фронтом, то і перемогти європейців не вдасться, тому що їхній потенціал, якщо вони стоять одним фронтом, надзвичайно великий і більше, ніж будь-якої країни або об'єднання країн. Навіть якщо Китай об'єднається з Росією, Європі безперечно важко буде, але вони зможуть протистояти. Якщо вони втрачають солідарність і єдність поодинці, вони не вистоять проти цього об'єднання російсько-китайського. Ми отримали сигнал світу, у тому числі і Сполученим Штатам Америки, що давайте швидше приймайте рішення по допомозі Україні. Тобто для Сполучених Штатів також зменшився маневр. Їм складно буде відмовити. Якщо вони відмовляють, ну тоді вони втрачають лідерські позиції навіть у цьому євроатлантичному альянсі. Тоді Європа висувається на перші позиції, і Європа буде вибудовувати, скажімо, в цьому альянсі нову зовнішню політику. Скажіть, будь ласка, коли Україна отримає перший платіж від ЄС, і яка це буде сума, і чи є якісь ключові вимоги з боку Євросоюзу, і чи є серед вимог, на що конкретно мають іти ці гроші? Так, зараз готується проект угоди, як сказала наша віце-прем'єр, і там будуть прописані критерії, досягнення яких дає можливість виділення цих коштів. Цю угоду ми підпишемо у лютому місяці, я сподіваюся, її має ще затвердити Європейський парламент, засідання якого буде 26-29 лютого, і після цього у березні ми можемо отримати 4,5 мільярди євро грошей. Так що уже фактично під кінець першого кварталу гроші мають надійти в Україну. Вимог ще немає, да? На що конкретно мають йти ці гроші? Зараз проект угоди зараз розробляється, і критерії Розробляється. розробляються. Їх має погодити оцю угоду, і критерії має погодити Європейський парламент, що він згідний, що от по досягненні тих чи інших критеріїв ми виділяємо таку-то суму коштів. Погодили, підписали, от і виконуємо тоді угоду, передаються кошти. 33 з 50 мільярдів, 33 мільярди це кредити, там за особливим механізмом, і 17 це безповоротна допомога. Як все-таки вдалося і на яких умовах домовитися з прем'єром Угорщини Орбаном, не перешкоджати Україні у допомозі? Ну, кілька інструментів було задіяно. Перший інструмент, ви знаєте, що перед цим було прийнято рішення Європейського парламенту про те, що Угорщину можуть позбавити права слова.
і вона не тоді Угорщина втрачає оцей механізм тиску чи шантажу Європейського Союзу. І було започатковано розслідування в Європейській комісії, на підставі яких мотивів там пообіцяли Угорщині десь передати 10 мільярдів євро. Тобто і по політичній лінії, і по економічній лінії фактично дали сигнали угорському лідеру, що він може отримати удар як з політичної точки зору, так і з економічної точки зору. Якщо вдарять по фінансах і по репутації, тоді складно буде переобиратися, і складно буде втримати соціально-політичну стабільність всередині Угорщини, а для нього це найголовніше. Єврорадою також було підтримано використання доходів від заморожених російських активів для фінансування України. Тут йдеться про конфіскацію замороження російських активів чи про передачу Україні доходів від розміщення їх на банківських рахунках. От можете більше про алгоритм і коли Україна може практично користуватися цими коштами? Взагалі, звідки виникла ця тематика? Тематика передачі заморожених активів, суверенних заморожених активів Росії виникла тоді, коли були складності і пішла в дискусії по допомозі Україні Європа і Сполучені Штати Америки. І ми побачили, що всі боялися, що Україна не отримає ні того, ні іншого, ні підтримки від Європи, ні підтримки від Сполучених Штатів. І тоді ми всі побачили в засобах масової інформації, як Сполучені Штати почали лобіювати через G7. Через наради в G7 план Б на передання чи надання Україні цієї фінансової допомоги за рахунок суверенних активів. Але рішення не було прийнято і навіть на площадці G7, тому що не було юридично виваженого, як вони сказали, механізму користання цими суверенними активами. Пішли іншим шляхом, знайшли рішення посередині. От відсотки, які будуть накручуватися на зберіганні чи на роботі, бо цей капітал ж працює, там цінні папери працюють, на них нараховуються відсотки. І от по цих відсотках вирішили оці відсотки передавати Україні, на допомогу Україні, тому що це буде справедливе, як вони казали, справедливе рішення на несправедливі дії Росії по відношенню до України. Але також багато хто заперечує, там Німеччина і інші країни виступали проти, тому що Росія може подавати зустрічні позови, якщо дій в тій системі координат, які створила оцього світу пан Американ чи Пакс Американ, міжнародні суди будуть судити, виходячи з того, що не було суду над Росією як агресором, і що можна в неї там щось забирати. Тобто вони будуть судити як по мирному часу, тобто без урахування, тому що не прийнято юридичного рішення, що Росія є агресором, розв'язала війну. От подивіться, Міжнародний суд ООН, які рішення поприймав по наших двох запитах, по Так. резолюціях. Да? Ганебні рішення, з моєї точки зору, які мотивують інших агресорів чинити таким чином, створювати отакі анклави, давати їм зброю, їх тоді не визнають терористами. От тільки коли ви фінанси передаєте, тоді ви терористи. А зброю, будь ласка, передавайте, хай воюють цією зброєю там проти кого завгодно. Відсотки будуть передавати. Озвучували суму там 15 мільярдів. Але я ж кажу, що до цього часу висловлювали сумніви, що навіть відсотки можна буде передавати. Але рішення от Європейської ради, вони все-таки погодили, що давайте будемо передавати, тому що треба якось закривати оці вузькі місця. Невідомо там, чи буде допомога Сполучених Штатів, то ми якось хоча б там закриємо ці вузькі місця оцими грошима від відсотків, які на заморожені суверенні активи Росії будуть накручуватися.